150 майбутніх командирів зі Львова відпрацьовують на Миколаївщині навички керування особовим складом. Сумісно з бійцями 59-ї окремої мотопіхотної бригади курсанти винищують умовного ворога на полігоні «Широкий лан». У зв'язку зі складною ситуацією на сході країни, Міністерство оборони посилює відпрацювання бойових маневрів всіх видів Збройних сил. Цього разу на Миколаївському Шервані – студенти Національної академії сухопутних військ зі Львова. Будуть виконуватися дії, будуть виконуватися стрільби, пересування особового складу, тренування, злагодження, підготовка до злагодження рот і батальйонів. Вперше майбутнім офіцерам надали можливість керувати особовим складом. Зараз у мене є підпорядкування 9 осіб, БТ-60. От. І за темою ми відпрацьовуємо заняття. Наприклад, сьогодні у нас буде бойове злагодження взводів з бойовою стрільбою. От. Ну, під час цих всіх дій я буду керувати своїм відділенням. Злагодження відбулося за наступною легендою. Взвод знаходився в обороні. Спостережувальні пости виявили пересування ворога і відкрили вогонь, після чого командир взводу прийняв рішення зайняти опірний пункт. Але натиск противника продовжувався, тому командир роти вирішив задіяти резерви. Знищивши ворога, взвод відновив оборону попередньому краю. Ви бачили на полігоні, відпрацьовував вогневу задачу взвод, підсилений танком. Курсанти керували своїми відділеннями і за оцінкою керівництва добре справилися зі своїм завданням, на оцінку добре. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.